Павло, ты маешь місце? Павло, да. Маєш місце функцію, щоб я заклав навушники? Чи ні? Не знаю, Діма. Зараз чекай. Дай викопаю, бо щось у мене впало. Щось впало. Дай там пробав. А, монеточка. Одна копійка.
монетки. Поноси его, ты же целую жманю накупал. И край царя. Так, да, букалась. Тоже монетки. Ясно, кто у нас тут. Копеечка. Я Андреева шайба. А с другой стороны что? Ага. Телефон. Кусочек из бухарского динария. Кулька. Подлупинь. Я понял. Но вы не забыли, что вы
тут мне непонятно. Сделана клеёночка? Не, я в смысле, что то, что казали, типа завернута клеёночка. Так, так, так. О, тут полега. Какалики. Дуже тонкий. Срібло чи що? А, баночка, я понял. Thank you.
Ага. Ще одну лопату. Серйозно? О, хороші. Є жири. Нічого. Є жири, є. Я не знаю, світ поламаю, не знаю. Ішов до кого? По старовині, де найбільше? Трошки є. Зверху під корінням, гарно лежало під корінням. А, то плюш те гроші лежать, так? Де змілка? Чи ж на неке спостріблена? Не знаю. Походу, серйозно? Зрозуміло, я вже чистоту все одно. Вони кольори якраз. Має симплекси і купив піна. Я йому то розкажу. Починаємо тарабан. Пін виключив. Тут ще не дуже чисто. Ми дивимося. Включаю темпоінт. Зажимаю «Е». Ми РПС біля себе. О, колиця? Так. Тут 40 чи 100. Зараз знайду те, що треба, і все. Пішло на зменшення. Все. Так можна грати 40 разів. Але от уже і пін починає чути. Все, вже більш-менш. Але можна до нуля геть відстояти. Ну я зрозумів. Прикольно. Дуже прикольно. Ну вони молодці, тільки вони одне до другого таке. Але ще от пінпойнтер фанить. Все. Все, я працюю без проблем. Тільки молодці, вони собі. Я піднімав таке, але то було в такий хлам, що вже... Я теж маю. Ну, сохранчик. Сохранчик і річ. 30 крейсерів бомба. Я хіба типу просто... Бомба. Сохранчик хороший, так. Да. Ой, то треба засняти, боже, що... 30 крейсерів. Що значить блогери пособирали, ні? Що я? О, то хіба не від калатухи німецької? Низок. Ні. Странно. Я би думав так. Лимончик, дивись, тепер ти будеш крутим копарем. О, вітаємо, вітаємо. Якщо знайшли 5 копійок 46-го, теж в Я збирав, щоб я потім на пінку там.
симплексом походи, попробуй. Ви кинете ту сабельку? Так. Мій прадід десь загубив. Ну, шукай. Кажи де, я піду пошукаю. Ні, я це його, я би його вже ні на що би не поміняв реально. Слухай, отак, навіть би якби зараз от була можливість на мультикрузер поміняти, напевно би не поміняв. Я думаю, так привик. Ну так, воно навряд чи тільки що захопило. Ні, воно точно тут лежало, але щось таке красиво писано. Та Андрюха воно лежало. Це і так, я не знаю. Андрюха, глянь, що це за монітосина. Каже, Оля, красиво, красиво. Що за монітосина? Привітаємо з першим розрядом. О, дякую! Жир! Слухайте, перший раз щось виграю, реально. Завжди в тих хабарницях там в середині там можуть бути ж ті капсули з таблетками. Десь прикопаємо в лісі. Знаємо про це, дякую. Вітаю, вітаю.
Біля то зараз і лопатки покидаєш. Готові. Поперек перейде. Так, це динарі у нас. Де звичай. Щоб було весело. Не дай своє віддає, що так немає. Лімончик, дивись, тепер ти будеш крутим копарем. О, вітаємо, вітаємо. Якщо знайшли 5 копійок 46-го, теж в ну нічого собі. Оце все. Все, я дуже вам дякую, друзі. Все, огонь. Тепер будеш куди-то все позлажувати. Так, взяв, позлажував і довольний. Хлопаємо, хлопаємо. Головне лопатами не хлопати, так все нормально. Та як стоять, то нормально. Будемо по-новому зліт робити. А то приготуємо. Тепер буде, дякую. Там. Ні, хабарець хто не має теж якесь? Так, хабарець хто не має. Я не маю, маю свою. Вже маю, куди його покидати. Вітаємо. Так, у нас розіграші. Та він ніхто не викинув? О, Ромко, то є жир. Вітаю, вітаю. Вітаю. Балабу. Хто хабарниці ще взагалі немає? Я не маю. Тоже маю. Нормально. Я, в принципі, взагалі не маю. Нормально. Ручки більше. Я взагалі не маю. Thank you.